Суботній випуск новин просто зараз. Я Альона Анталуха, і це новини на Суспільному з Запоріжжя. Вітаю. Сьогодні вранці сталася пожежа на одній із автозаправних станцій у Шевченківському районі Запоріжжя. На місце події прибули рятувальники, які встановили, що під час заправки автомобіля «Газель» стався вибух балону з метановим газом із подальшим горінням автомобіля. Працівники АЗС до прибуття рятувальників перекрили подачу газу, відключили електропостачання та відігнали автомобіль, який стояв поруч, на безпечну відстань. Вдалося вчасно ліквідувати пожежу в тих розмірах, яких вона набула на момент свого початку, тобто 5 квадратних метрів. На місці події постраждав водій, який отримав опіки ніг і доставлений в міську лікарню. За фактом події наразі ведеться слідство, причини встановлюються. Приватне акціонерне товариство «Укрпошта» у системі «Прозоро» розпочали тендери на розміщення реклами на фасаді будівлі головного офісу запорізької філії за адресою проспект Соборний, 133. Цю стіну прикрашає унікальне пано з мозаїки, на якому зображено греблю Дніпро-ГЕС. За словами краєзнавця Романа Акбаша, пано створено у 60-х роках минулого століття і має історичну цінність, адже прямо асоціюється з одним із символів міста. А от комуністичної символіки чи змісту мозаїка не містить. Насправді мозаїці вже більше 50 років. Поштамт відкрили в 1967 році. І дивлячись на фото, на той момент мозаїка вже була на фасаді. Я вважаю, що це один з найяскравіших прикладів монументального мистецтва в нашому місті, бо це найбільша за площею мозаїка. Я вважаю, що це не тільки передає епоху, це ще й символ нашого міста. Адже там зображено Дніпро-ГЕС. Пано розміщено в центрі міста, його впізнають містяни, демонструють туристам та гостям міста. І закривати його рекламою неправильно. Наразі ми з'ясовуємо, хто є автором цього витвору. Є припущення, але їх треба підтвердити. Ми вже звернулися до кількох архітектурних інститутів, у тому числі до московського. Поки триває пошук автора, нам вже підтвердили, що мозаїка унікальна і за складністю, і за розміром, і за виконанням. На пано немає жодних комуністичних символів, тож прибирати його за законом про декомунізацію не треба, як і апелювати тим, що створено його при Радянському Союзі, адже наша історія, історія Запоріжжя, не починається з 92-го року. В ситуацію вже втрутився департамент архітектури і містобудівництва Запорізької міської ради, який направив Укрпошті листа щодо недопущення розміщення зовнішньої реклами на фасаді будівлі по проспекту Соборному, 133. Журналісти Суспільного звернулися за коментарем до головного офісу Укрпошти. Коментар пообіцяли надати у понеділок, пояснивши це тим, що наразі тільки отримали документи та потрібен час для ознайомлення з ними. В той самий час генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський у коментарях у мережі Фейсбук запропонував запоріжцям купити це рекламне місце, аби зберегти пано. Рятувальники провели лекцію про вибухонебезпечні предмети для учасників освітнього табору «Вогник», який розташований поруч із селищем Розумівка Запорізького району. В цьому таборі дітей вчать, як діяти під час різноманітних надзвичайних ситуацій. Також відпочивальникам освоюють надання першу медичну допомогу. На лекції рятувальники розповіли дітям про основи протимінної безпеки, а також загальні правила поводження вдома та на відпочинку. В дитячому таборі «Вогник» ми провели лекцію щодо правил безпечного поводження при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також розповіли про правила пожежної безпеки. Дітям дуже сподобалась дана лекція, вони задали ряд питань, на які отримали обґрунтовані відповіді. Після проведення лекції було проведено практичне заняття щодо використання вогнегасника при виникненні пожежі на відкритих територіях.
Мандрівний культурно-просвітницький фестиваль «З країни в Україну» відбувся сьогодні у Мелітополі. Всеукраїнський мистецький захід направлений на розвиток української культури маленьких міст. Окрім Запорізької області, фестиваль відбудеться у 18 містах України. Зокрема, у Луганській, Донецькій, Закарпатській, Одеській, Херсонських областях. Наразі на мистецькому святі перебувають журналісти Суспільного Запоріжжя. Наталя Андрієва розповість більше. Працює тут 14 різних майданчиків, локації, які показують сучасну Україну. Це різні інновації, робототехніка, якісь лайфхаки саме технічні. Звісно, працює і містечко майстрів. Крім того, є можливість спробувати себе в майстер-класах. Це традиційні запорізькі, мається на увазі Запорізької області, ремесла. Це різні такі промисли, якими характерний саме цей регіон. Більше того, є величезний майданчик, локація, що так і називається Мелітополь інтеркультурний, де представлені представники різних національних культур, що компактно проживають саме на Мелітопольщині. Вони всі тут в своїх національних костюмах, з національними стравами, з національною вишивкою та різними атрибутами, саме які притаманні тій чи іншій культурі. Звісно, є і майданчик з інтелектуальними іграми та з іграми різних народів світу. Майданчики на будь-який смак і для дорослих, і для дітей. До 18-ї години і аж з 12-ї тривала саме така от культурна програма. Загалом на фестивалі представлено 14 локацій. Це й відкрита бібліотека, містечко громадських ініціатив, спортивні естафети, дитячий майданчик та вечірній концерт. Я долучаюся до того, щоб розвивати українську пісню, щоб дарувати, по-перше, людям радість і музично та духовно їх наповнювати. Этот фестиваль з 2004 года. Цей фестиваль з 2004 року їздить по всій Україні. Нам цікаво було долучитися. Ми любимо свою країну. Мелітополь – це інтеркультурне місто. Звісно, акцент робили на цьому. Хотіли показати, як живуть разом різні національності. Також є локації, влада та люди, де можна дізнатися, куди звертатися у разі виникнення питань. Також тут представлена локація кінолекторій, де показують ролики про наше місто. 23-й фестиваль національних воїнських та традиційних культур «Запорізький Спас» триває в обласному центрі. Гості фестивалю мають нагоду познайомитись з українськими та козацькими традиціями, відвідати майстер-класи та придбати автентичний хендмейд. Показові виступи продемонстрували вихованці школи бойових мистецтв «Спас», а також представники татарської та вірменської національної боротьби «Чіда Оба», «Кох» та «Аліш». Майстерно вправляється із шаблями вихованець Спасу Ростислав Гужба. Бойовим мистецтвом займається протягом 7 років і вже тричі став чемпіоном України. Коли я пішов, я зрозумів, що тут розвивається і духовно, і фізично. Їздимо на різні фестивалі, на різні конкурси. У нас бувають змагання з рукопашу, штовхач, лава на лаву. Тренер з козацького бойового мистецтва Михайло Преображенцев має більше півсотні учнів. Його випускники вже майстри спорту з різних видів єдиноборств. Каже, що та база, котру отримали його підопічні, потрібна не лише для досягнення спортивної вершини, а й у повсякденному житті. Нашому осередку понад 15 років, і судячи з цього досвіду, як скільки поколінь займалися, як дітки себе ведуть, це, по-перше, зміцнює їхній характер, це робить їх сильнішими, витривалішими, більш готовими до сучасних умов життя, це робить їх впевненими в собі, вони вірять в свої сили, вони здатні на якісь зміни, щось зробити, щось змінити не тільки себе, а й навколо себе. Ну і, відповідно, гармонійний розвиток. Вони вчора під дощем на асфальті показували всі елементи, падіння і так далі, не боючись. Це вразило глядачів і дорослих, і це стало для них прикладом. І вони хочуть, вони замотивовані.
Майданчиком для традиційного Спасівського фестивалю стала школа-інтернат «Козацький ліцей». Територія умовно розділена на локації. Ось тут відбуваються показові виступи шкіл бойових мистецтв. А тут турнір з козацького та історичного фехтування. Цей фестиваль збирає і народних майстрів, і співаків, і представників культури, і представників бойових мистецтв. І не тільки українських, але і інших народів, і Грузії, і Вірменії, і Японії, тобто різні. Це дійсно практичні майстер-класи, де діти можуть чомусь повчитися у майстрів. До нас в гості завітав граф Вірджиліо Каброза, пріор ордена тамплієрів з Великої Британії. Ми плануємо заключити угоду про співпрацю, меморандум із лицарями-тамплієрами, а це частина світового провідного суспільства. І Сікурська федерація СПАС планує з ними розпочати спільні проекти по збереженню культури, традицій і це лицарського виховання. Це дуже важливо. Для любителів селфі облаштовані тематичні фотозони. Справжньою прикрасою такої стала трьохметрова булава, виготовлена сучасними козаками-характерниками у Миколаєві. Це булава – символ нашої єдності і символ козацької звитяги, нашої перемоги. І це національний символ, він виготовлений в Миколаєві, і от вона найбільша взагалі в світі булава. Вона поїде звідси, з фестивалю, на кам'яну могилу, потім поїде з кам'яної могили на парк Київську Русь, і потім пройде всю Україну. Завершиться фестиваль 11 серпня на базі національного заповідника «Кам'яна могила». Альона Аталуха, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Практичні завдання почали виконувати в літній школі програмування. Захід у четверте стартував на базі Ужгородського національного університету. Участь у ньому беруть 140 студентів з України та Грузії. Є серед них і запорізьці. Про це сказав організатор Олександр Міца. Учасників поділили на групи. Навчальна програма розрахована на 7 днів і складається з лекцій та практичних робіт. З подробицями наші колеги із Суспільного Закарпаття. Ну і загальна ціна у нас виходить 7. Лектор Василь Білецький пояснює учасникам умови завдання. Чоловік працює викладачем у Львівському національному університеті імені Івана Франка. У літній школі програмування читає лекції щороку. Ми обговорюємо на лекційних заняттях теорію і практичні аспекти, як реалізовувати ту теорію на практиці. Ну і загалом це виглядає як звичайна дисципліна навчальна, але такого підвищеної категорії, тобто це олімпіадні задачі. Є система, яка бере розв'язок команди, вони поділені по командах, змагаються між собою, і кожна команда, коли розв'яже задачу, вона надсилає розв'язок на сервер. Сервер той розв'язок тестує на наборі тестів, тобто все автоматизовано, немає жодного людського фактору. Андрій Діденко представляє команду «Запоріжжя». Участь у літній школі програмування бере другий раз. Школа дуже подобається, тому що кожен день якась одна тема, яку повністю розбирають, і те, що ці теми потім і на міжнародних олімпіадах також використовуються, і це дуже популярні теми. Крім завдань, нам також є вільний час, який там організують деякі екскурсії, деякі інші івенти. Много років ми не вигравали, але нам дало великої наснаги, щоб потім здобути перемогу на 1/8 міжнародній олімпіаді. У комп'ютерному класі учасники виконують практичні завдання. Львівську команду представляє Андрій Жук. Я брав участь минулого року, позаминулого року, і 2 роки тому. Тобто я вже бувалий боєць. Подобається це. Дозволяє, розвиває багато різних вмінь, ми вивчаємо різні алгоритми нові, багато цікаво дізнаємося, розв'язуємо дуже цікаві задачі від цікавих людей. Знайомимося з іншими програмістами з України, з-за кордону, з Грузії, зокрема. Ну і, в принципі, це змагання, це дуже цікаво. Перемагали раніше, займали хороші результати минулого року і надіємося цього року показати достойний результат. Триватимуть змагання в літній школі програмування до 16 серпня. На цьому сьогодні ставимо крапку. Команда «Телекур'єра» бажає вам приємних вихідних. До зустрічі!